Директора Криворізького аеропорту підозрюють у розкраданні мільйонів гривень. СБУ прокуратура викрила схему, яка дозволила заробити на будівництві у гроші. Керівник підписав акти приймання виконаних робіт, знаючи про завищену вартість, унаслідок чого у тінь вивели понад 5 мільйонів гривень. Відкрито кримінальне провадження. Керівнику Криворізького міжнародного аеропорту суд завтра обиратиме запобіжний захід. Співробітники спецслужби встановили, що учасники схеми штучно завищили ціни на будівельні матеріали і виконання робіт підрядниками. Сума збитків держави через незаконні дії фігурантів становить понад 5,3 мільйона гривень.